Для приготування української товченки нам потрібно взяти приблизно 4 картоплини, нарізати дрібним кубиком та відварити у воді. До води можна додати трішки цибулі, а можна додати чеснику за бажанням для того, щоб зробити картоплю ароматною. Паралельно з тим ставимо варити квасолю. Квасолю не замочуємо на ніч, а просто варимо 1,5 години на середньому вогні квасолю. Далі беремо цибулю, смажимо цибулю на олії до золотавої шкоринки для смаку. Беремо картоплю, поєднуємо з квасолою, поєднуємо зі смаженою цибулею, додаємо 50 грамів вершкового масла і все гарно товчимо для того, щоб у нас була товченка. Далі для хрумкіту додаємо 2 столові ложки маку і в кінці насолоджуємось товченкою.